У Львові відбулася всеукраїнська зустріч римо-католицьких семінаристів. З 12 по 14 травня майбутні священники із всієї України з'їхалися до Брюховичів біля Львова. Зустріч проходила у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії Святого Йосифа. Програма з'їзду будувалася за принципом ділення досвідом і пізнавання нового. В межах з'їзду семінаристи мали можливість відвідати знакові історичні місця Львова. Під час зустрічі у курії Львівської архідіецезії алюмни разом із працівниками курії і архієпископом М'ячеславом Мокшицьким молили про мир для України на сходах храму Стрітення Господнього. Це символічний момент, адже раніше ця святиня була якраз семінарійним храмом Львівської духовної семінарії. Храм досі не віддають римо-католикам. Всеукраїнська зустріч римо-католицьких семінаристів завершилася в неділю 14 травня святою месою під проводом архієпископа М'ячеслава Мокшицького та футбольним турніром за Кубок Митрополита. Перемогу в турнірі цього року здобула команда неокатехуменальної семінарії «Редемторіз Матер», що інтегрована в семінарію Києво-Житомирської дієцезії. Нагадаю, що традиція щорічних зустрічей семінаристів була започаткована 10 років тому, і кожного року свої двері для майбутніх священників гостинно відчиняє щоразу інша семінарія. Таким чином, за час своїх студій семінаристи мають нагоду побачити, в яких умовах живуть і навчаються їхні брати по інших дієцезіях Римо-католицької церкви в Україні. Семінаристи дуже цінують ці зустрічі, адже, за їхніми словами, це можливість відчути єдність із братами, а також налагодити зв'язки і потоваришувати та здобути новий досвід, а також позбутися якихось регіональних упереджень чи стереотипів. Сьогодні потребує бути відважними у виконанні закону повіду Бога і тижня. Сьогодні потребуємо так жити, щоб могти називатися учнями Ісуса, найвищого і вічного священника. Мої любі, Бог керує світом і творить його історію за участю людей. Вибрав святого Йосифа Пічерського, щоб у важкому часі він був голосом правди і миру. Вибрав також мене і тебе, щоб і ми свято жили у важкому воєнному часі. Усвідомлюємо, щоб бути знам'янням Божого добра і любові у сучасному світі є непросто. Але знаємо, що церква і батьківщина потребують від нас євангельської відваги. Тому прошу і заохочую всіх нас проголошувати Божу любов, пам'ятаючи, що віра без вчинків є мертвою. Святий Йосиф Пічерський не умертвив в собі віри. Він її примножив не лише в собі, але й довкола себе у тих, кого Господь ставив на його шляху. Тож нехай подібно відбувається і в нашому житті. О, пошел играть. Пошел.